Що самі місце з'явився, де Ісус народився, щоб Божа ласка мати, візьми його до хати. Ще й засушені кружки. Хто приніс це? Відгадай. Добре. Віплеєм царі прийшли. Камінь на шляху знайшли. Помолися добре Богу, візьми його в дорогу. Оберегом буде він, слався вічно, Боже Син. Візьмом Христово. Камінь з місця з'явився, де Ісус народився. Щоб Божа ласка мати, візьмуть його до хати.